У цьому відео детально розповідаю, як організувати прийняття працівника на роботу з юридичної точки зору. Будемо говорити про три основні компоненти – підготовка документів, сплата податків, а також підготовка додаткових документів юридичного захисту для підприємства. Ну і бонусом також задінемо звітність за найманих працівників та військовий облік, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я і моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Давайте уявимо собі, що в нас є конкретна людина, яку ми вже хочемо взяти на роботу і будемо їй виплачувати заробітну плату 12 тисяч гривень. На екрані ви бачите перелік документів, які вам для початку треба запросити від людини, яку ви будете приймати на роботу. Очевидно, що в першу чергу це паспортні дані та податковий номер, які мають бути дійсними. Якщо ви берете особу певної кваліфікації, то вам в неї треба запросити копію диплому, а також потрібно взяти трудову книжку для того, щоб внести запис про прийняття на роботу. Якщо ж ви берете особу чоловічої статі, то в такому випадку обов'язково вам потрібно взяти копію військово-облікового документу. Ну і зверну увагу, що якщо ваш працівник буде мати тісний контакт з вашими клієнтами, то деколи вимагається медогляд. Що мається на увазі? Наприклад, якщо людина працює в салоні краси, тоді треба медичну книжку. Хочу звернути увагу, що чи ви ФОП, чи ви юридична особа, з точки зору законодавця, ви роботодавець. А це означає, що процедура прийняття працівника і, по суті, документи, які ви зберігаєте по працівнику, майже аналогічні. Ключову відмінність, яку я хочу відмітити, це стосовно зберігання трудової книги. Якщо ви юридична особа, то трудову книгу зберігаєте в себе, а якщо ви ФОП, то лише вносите запис про прийняття на роботу чи про звільнення і повертаєте трудову книгу вашому працівникові на його самостійне зберігання. Окей, представимо собі, що в нас є всі вхідні документи від клієнта, які він мав дати, і перелік ви бачили на екрані, він всі ці документи має передати разом із заявою про прийняття на роботу, і які нам треба документи скласти на основі цих документів. Найкраще розпочати із підготовки трудового договору. Причому зверну увагу, що згідно частини 1 статті 24 Кодексу законів про працю, трудовий договір може бути як в усній, так і в письмовій формі. Це вибираєте ви самостійно. Якщо ваш працівник наполягає на письмовій формі, укладаєте в письмовій формі. Якщо не наполягає, можете і в усній формі укласти трудовий договір, але зверну увагу, якщо ви хочете прописати певні специфічні умови роботи, то тільки письмовий трудовий договір. Крім того, звертайте і на психологічні аспекти, оскільки коли людина підписує якийсь договір, вона відчуває більше відповідальності у роботі. Тому деколи це також має не тільки юридичний, але й психологічний аспект для працівника. Після того, коли ви підписали трудовий договір, вам потрібно зробити дві речі. Видати наказ про прийняття працівника на роботу і подати повідомлення в податкову про прийняття працівника на роботу, а повідомлення подається за день до початку роботи. Це дуже важливий момент. Повідомлення про прийняття працівника на роботу найпростіше подати в електронному кабінеті онлайн. Це робиться досить швидко і нескладно. Факт того, що ви подали повідомлення про працівника на роботу, це означає, що його внесли в реєстр соціального забезпечення держави, і особа може претендувати на різні соціальні пільги, лікарняні і так далі. До речі, також можу проговорити, що повідомлення про прийняття працівника на роботу подається у випадку, коли ви наймаєте працівника по гіг-контракту, якщо підприємство з дієсіті, а також якщо ви наймаєте по звичайному трудовому договорі. Якщо ваш працівник працює по договорі ЦПХ цивільно-правового характеру, повідомлення не подається. Забіжу наперед, всі бланки для прийняття працівника на роботу ви можете завантажити за посиланням в описі до цього відео. Я їх перевірив, тому це хороші документи, якими ви можете користуватись. Вам лише треба заповнити готові бланки. На екрані ви бачите фінальний перелік документів, які ви маєте як роботодавець зберігати по відношенню до свого найманого працівника. Звичайно, що це всі заяви вашого працівника про прийняття на роботу, про звільнення, про відпустки чи будь-які інші заяви. Це також ваші накази як роботодавця по відношенню до цього працівника про звільнення, про відпустку, про прийняття на роботу і так далі. Обов'язково мусите мати бланк особової карти працівника із його біографічними даними. Не забудьте також зберегти на всякий випадок повідомлення про прийняття працівника на роботу і ведіть табель обліку робочого часу. Також не забудьте і про штатний розпис, а також копію трудового договору. Звичайно, в деяких специфічних ситуаціях перелік документів може бути ширший, але ми беремо найбільш стандартні типові ситуації. Для 90% підприємців саме цей перелік більш ніж достатній. Ну, не можу не згадати про військовий облік, який зовсім нещодавно впровадили. Почну з того, що фізично
фізичні особи-підприємці в наказі проведення військовий облік не згадуються, а це означає, що ФОПи взагалі не ведуть військовий облік, хоча копію військового документу повинні взяти від працівника військовозобов'язаного. Військовий облік зобов'язані вести юридичні особи, причому вони зобов'язані мати список військовозобов'язаних із копіями військових документів, і це має вести особа, відповідальна за військовий облік. Це може бути навіть, наприклад, директор підприємства або бухгалтер. Подавати завідомо якісь документи про прийняття працівника на роботу в військкомат, в ТЦК не потрібно, але якщо міняються якісь дані, анкетні вашого працівника, прізвище, ім'я по батькові, адреса, сімейний стан, то ці повідомлення про зміну даних працівника потрібно подавати в ТСК. Знову ж таки, мушу додатково проговорити, що штраф за відсутність військового обліку в гіршому випадку складає 8500 гривень і якоїсь кримінальної відповідальності або супервеликих штрафів немає. За працівника потрібно вести податковий облік. Це означає, що здаються звіти, а також платяться податки. На екрані ви бачите звітність, яка подається за працівникам. Це об'єднана квартальна звітність, в якій відображається всі місяці, в яких працівник працював протягом кварталу. Податок на найману працю, як ви бачите, становить 41,5%, причому 22% ЄСВ платяться поверх зарплати роботодавцем, 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір утримуються із зарплати працівника, але сплачуються теж роботодавцем. Заробітну плату потрібно виплачувати двічі на місяць. Це можна робити як в готівці, так і в безготівці через банк. Якщо ви платите через банк, то банк зразу формує зарплатну відомість, а якщо ви плачуєте гроші готівкою, то ви повинні самостійно формувати зарплатну відомість. Ну, звичайно, при оформленні працівника на роботу ми не можемо не згадати про оптимізацію трудових відносин, і найбільш типовим варіантом оптимізації, звичайно, що є оформлення договору цивільно-правового характеру ЦПХ. На жаль, на практиці по клієнтах я досить часто бачу, що консультанти часто зловживають договором цивільно-правового характеру і зловживають довірою клієнта, і деколи надають, скажімо так, неправдиві властивості договору цивільно-правового характеру і дають неправомірні надії клієнтам на цей договір. Деколи кажуть підприємцям, що договір цивільно-правового характеру можна підписати заднім числом, лишити вільною датою, коли до вас прийдуть перевіряючі, то їм дуже сподобається цей договір і у вас все буде класно, жодних штрафів не буде. Насправді це трішки не співпадає з реальною практикою в житті. Я вас закликаю бути здоровомислячим і не вестись на це. Справа в тому, що коли у вас є працівники, у вас є певні ознаки трудових відносин, які вже склалися з практикою. По-перше, це системна виплата заробітної плати. По-друге, це тоді, коли працівник працює згідно вашого графіку, а також він працює у вашому робочому місці, ну і якщо він здійснює якусь посаду, яка є в переліку посад на території України. Якщо у вас хоча б дві або більше ознак з тих, що я перелічив, співпадають, то, скоріш за все, перевіряючі посміються з вашого цивільно-правового договору з заднім числом і з радістю вас оштрафують. А потім йдіть в суд і пробуйте скасувати цей штраф. Скоріш за все, це буде зробити складно, ну, знову ж таки, хіба що шукати формальні підстави. Але суть така, що договір цивільно-правового характеру в більшості насправді не працює. Це лише для разових робіт, які в основному не пов'язані з присутністю на робочому місці працівника. Якщо у вас продавець, касир, особа, яка знаходиться постійно на вашій торговій точці чи в вашому офісі, скоріш за все, перевіряючи, кваліфікують цих людей як ваших працівників. Ну і звичайно, ключове питання: окей, а що мені може бути, якщо виявлять неофіційно оформлених працівників? Тут є два варіанти. В першу чергу вас можуть оштрафувати згідно статті 41 КУПАП. Там передбачений штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень. Він поширюється в принципі на всіх без жодного виключення. Також є штраф згідно статті 265 Кодексу законів про працю. Він залежить від системи оподаткування. Якщо ви спрощенець, то за перше порушення – попередження, за друге порушення – штраф 30 мінімалок. Якщо ви загальник, то за перше порушення – штраф 10 мінімалок, а за друге – також на наступне 30 мінімалок, як в спрощенця. Як ви бачите, штрафи за порушення трудового законодавства при неоформленні працівників досить немалі і можуть стати дуже болючими для бізнесу. Тому все це потрібно делікатно та правильно оформити. Коли ви наймаєте працівника на роботу, очевидно, що треба думати не лише про якісь там гігантські штрафи, а також треба подумати про безпеку вашого бізнесу. Це конфіденційна інформація, комерційна таємниця, а також матеріальні цінності, які ви надаєте своєму працівнику. Для цього я класично пропоную підписати три договори. Про нерозголошення та неконкуренцію зазвичай несуть лише психологічний характер. Людина бачить, що вона не може розголошувати та конкурувати з вашим бізнесом і, відповідно, зазвичай не буде це робити, бо боїться штрафів, хоча відверто в суді ви ці штрафи не накладете. Також це договір про матеріальні
матеріальні цінності і відповідальність за ваші матеріальні цінності. І якщо працівник пошкодить матеріальні цінності, то цей договір дійсно діє і працівника можна штрафувати. Тим не менше, не переключайтесь на цій позитивній ноті, переходьте на моє наступне відео, яке в продовження теми я розповідав, як подавати звітність за найманих працівників. Ролик вам буде цікавий, оскільки я там покроково все показав, тому побачимось в наступному відео.